Всім привіт! Мене звати Богдан Кравчук, а це програма «Плюс-мінус» на каналі InBallad.net.pl. І сьогодні ми поговоримо про новини, які відбулися за останній тиждень. Як повідомляє польський інститут економіки, річна інфляція в Польщі склала 14,7%, а останнього місяця вона впала аж на 0,7%. Якщо в минулому році ціни зросли значно на високий рівень, то цьогоріг не передбачається суттєвого зросту цін. У 2023 році передбачається, що рівень інфляції Польщі з 14,7% спаде до 9%. І всі будуть жити добре і щасливо. Із плюсів та мінусів ми маємо з хорошого, що рівень інфляції все ж таки маліє, але далі залишається досить високим. Але друга сторона медалі полягає в тому, що все ж таки ціни в магазинах зменшуються. І це не може не радувати. Чи можуть виселити вас за несплату оренди чи нанесення шкоди житлу? Ні, бо закон захищає квартиранта. Якщо орендодавець буде вас виганяти насильно з квартири, яку він вам винаймає, він може поплатитися до 3 років позбавлення волі. Це все! Тому власники житла мусять діяти іншими методами. Наприклад, перекрити воду і газ в квартирі, де живуть недобросовісні орендарі. Emotional damage! Як бачимо, в Польщі права орендарів захищені значно краще, ніж орендодавців. Можна на всіх послати? Це відписка, дизлайк. Добре. В нашому рідному місті Вроцлав, на Нижньосілищині. A few moments later. У Вроцлаві знову спробували побити рекорд Гіннеса. І цього разу гітарний. Від самого ранку на площі Ринок 1 травня зібралися гітаристи зі всього світу і різних кутків Польщі для того, аби відсвяткувати 21-шу зустріч гітаристів світу. Зібралося майже 8 тисяч гітаристів, аби разом зіграти Хай Джоу Джиммі Хендрікса. На фестивалі було багато розваг і концертів, а також був присутній Стів Вай. І цього року все ж таки рекорд вдалося побити, а відвідувачам добряче так розважитися. У Вроцлаві українці навчають людей правильно поводитися зі зброєю. Громадська організація School Freedom Force проводить заняття із тактично-військової підготовки для усіх охочих і збирає на допомогу Збройним силам України. Заняття проводять досвідчені інструктори, які брали участь у військовому конфлікті на сході України ще з 2014 року. І як відомо, 50% коштів залучених віддається на допомогу Збройним силам України, а решта – на спорядження. Для того, аби більше дізнатися про це інформації, напишіть на цю електронну пошту. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! Слава! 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 І на сьогодні це все. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку, бийте в дзвін свободи. І не забувайте, варто знати про Польщу більше. Це була програма
плюс-мінус на каналі In Poland. А з вами був неповторний ведучий цього шоу Богдан Кравчук. Тож, слава Україні!